І всім привіт, ви на каналі Комод. Сьогодні буде історія про те, як я купив мікроскоп на Аліекспресі, які в мене виникли проблеми з цим. Коли спаяти для вас дротики занадто просто, і ви відчули себе вже професіоналом, як то кажуть, навчилися тримати паяльник, новим етапом для вас стане SMD пайка. Тоді ви зрозумієте, що паяти з лупою не найкращий варіант. Шампунь жумайсимба. Скажи перхоті, кузьмі корбіт боле, синба. Почну історію з того, що вибір мікроскопів зараз дуже великий. Можна взяти звичайну веб-камеру, точніше мікроскоп за 15-20 доларів, але це та сама веб-камера з макролінзою. Якщо плануєте займатися ремонтами, то такий варіант однозначно не рекомендую. Сам користувався і скажу, що затримка у зображення була серйозна. І взагалі для серйозних робіт мікроскоп краще вибрати оптичний. Так як зображення видається без затримки, це логічно, так як там немає матриці, процесора, який повинен обробляти швидко інформацію і передавати його на дисплей. В свою чергу мікроскоп я вибирав із цифрових, що був з великим дисплеєм. Чому? Для того, щоб зробити для вас хороший контент, звичайно. А вибрав я Andostar AD208. Замовив я мікроскоп на сайті AliExpress, обійшовся він мені в 100 доларів приблизно. У цьому відео не буде огляду мікроскопа, так як на ютубі таких відео вже повно. Я поділюсь своєю історією, як я купив два мікроскопа за ціною одного. Одразу як дістав його з коробки, побачивши цілий екран, я вже подумав, все чудово, але не тут-то було. Ось таке зображення мікроскоп видав одразу із коробки. Після того, як я його покрутив в руках, лінія пропала, але з'явились цятки. Подумав, я містика якась. І одразу написав продавцеві. Продавець попросив покрутити зум, на що я відповів, що крутіння зуму не допомогло. Далі він запитав за екран, але екран теж в порядку, так як при включенні все чудово. Далі продавець попросив адресу електронної пошти. Я скинув. Він скинув мені відео. Далі без моїх коментарів. Можете подивитись, кому не цікаво, перемотайте. Зробивши ті операції, що у відео, ситуація стала ще гіршою. Взагалі, якщо у вас є подібна проблема, я не рекомендую робити так, як на відео, якщо у вас все добре. Тим більше, якщо у вас немає спеціального обладнання, яке зводить до мінімуму попадання пилу на робочу поверхню. Далі ми домовились на покупку ще одного мікроскопа. Без підставки, без нічого. Мені здалося це хорошою ідеєю. Я оформив замовлення, посилка вже у мене, але, на жаль, подивитися, що всередині я не можу. Якщо це вам буде цікаво, я можу зняти це в наступних відео. До речі, я також замовив набір викруток. Вони обійшлись мені недешево. Якщо цікаво подивитись огляд, пишіть теж в коментарі. Далі у відео я частково спробую розібрати і підставку, і мікроскоп. Можемо побачити монтажну плату із дротами та роз'ємом. Дроти в разі потреби можна легко замінити.
менше. І можна виключити як підсвітку, так одразу і мікроскоп виключається. І те, і те. Було потрачено ось стільки паличок для вух, але мікроскоп зроблений. I